ladies and gentlemen, please welcome. Традиційні для чинівців святкові події на Петрівському ярмарку, які бере свій початок з далекого 18 століття. Саме в 1786 році на свято Петра і Павла було вперше проведено фестиваль ярмарок, який втілював у собі не лише місце та час для торгівлі, а святковий та піднесений ярмарок. Ця подія відігравала важливу роль, власне, не тільки для Буковини, а також для Угорщини, Австрії, Німеччини, Росії, деяких земель Румунії та навіть Туреччини, звідки на Буковину з'їжджались купці. З часом ярмарки перестали проводити. Проте цю традицію, пов'язану з святом Петра і Павла, було вирішено відновити в 90-ті роки 20-го століття. На сьогоднішній день Петрівський ярмарок уособлює собі справжнє свято для чернівчан та гостей міста. З кожним роком він приваблює все більше підприємців, ремісників, народних майстрів та просто всіх охочих весело провести час. Тож не будемо порушувати традиції і нині дозвольте розпочати свято чернівчан урочистим виносом державного прапора України, прапора міста Чернівці та штандарту «Петрівський ярмарок». Отож, пані та панове, дорогі друзі, державний прапор України надано честь винести учасникам бойових дій в зоні АТО, військовослужбовцям військової частини А-2308, чернівчанам, майору Андрію Володимировичу Шевченку.
прапор міста Чернівці надано честь винести почесним громадянам міста Чернівці. Заслуженому майстру народної творчості України, відомому краєзнавцю Івану Назаровичу Снігуру. Народному артисту України, професору Георгію Миколаєвичу Гіні. Заслуженому діячу науки і культури України, академіку почесному доктору права, професору Степану Степановичу Костишину. Заслуженому генеральному України, генеральному директору Борщинівці Житлобуд Василю Гавриловичу Морозу. Заслуженому працівнику промисловості України, генеральному директору Національного Марина Крапіва, Лисаника Крапівці, Стелія Малянівні Станкевич. Заслуженому тренеру України зі стрільби і з лука Анатолію Івановичу Єгорову. Народному артисту України, відомого українського співаку та композитору Анатолію Шепковському. Друзі, штандарт Петрівський ярмарок надано честь винести кращим підприємцям міста – Візнюку Василію Георгійовичу, директору товариства з додатковою відповідальністю «Хімзавод». А також Юрченку Володимиру Івановичу, директору малого приватного підприємства «Карат». Шановні краяни та гості міста, вітайте! Чернівецький міський голова Олексій Каспрук! Президент Чернівецької торгово-промислової палати Василь Ляхович. Друзі, на нашому сьогоднішньому святі є багато почесних гостей. Отож, вітаємо почесних гостей Петрівського ярмарку. Міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. Голова обласної ради Іван Мунтян. Генеральний консул Румунії у Чернівцях Елеонора Молдаван. Помісний консул Франції в Україні, президент Торгово-промислової палати України Геннадій Чижиков. Почесний консул Австрійської Республіки у Чернівцях Сергій Осачук. Та народні депутати України Микола Федорук та Оксана Продан. Ваші оплески нашим почесним гостям. І Римо Ткач, очільницю делегації з міста Бельце, Молдова. Дякуємо, що в такий урочистий для Чернівців день ви завітали до нас розділити з нами наше свято. Ну і для усіх нас грає гімн України. Козацького року.
починався світ, хто біг, хто підіймався та йшов. Пішов своїми собогори, вся ще у попід, свою на світу сина я любов, що все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Чернівчани, гості нашого міста, щиро радий вітати вас в цей благословенний день. Петрівський ярмарок давно став найулюбленішим святом чернівчан. І приємно, що міська торговиця, яка заснована ще в 18 сторіччі, сьогодні розквітає і стає дедалі популярнішою. Отже, я радий вітати наших почесних гостей, наших гостей з зарубіжжя кордону, наших героїв, учасників АТО, підприємців нашого міста, чернівчан. І вдалого нам ярмаркування. Шановний Олексій Павловичу, шановний президент торгово-промислової палати, ми вже в Чернівцях була започаткована давно традиція, але ми вирішили дещо видозмінити її. Ми хочемо, щоб ви зараз з Олексієм Павловичем обмінялись символічними подарунками. На згадку про цьогорічний чудовий Петрівський ярмарок. Прошу, хто перший буде вітати. Шановний пане мер, я би хотів подарувати вам цей мішечок. В ньому знаходиться все. І наші дороги, і наша бруківка, і наша освіта, і наші дитячі садки, і наше майбутнє європейське місто. Прийміть від нас, від підприємців, і нехай він буде великим. Гарні слова для привітання. Ну і тепер вітальний подаруночок символічний від нашого мера. Шановні підприємці, я хочу підміста, я хочу подякувати, що ви сплатили податки, поповнили нашу казну. Як відомо, хто сплатив податки, той може спати спокійно. Я хочу подарувати вам цю подушку для того, щоб ви завжди могли відпочити після важкої праці, щоб ви в Чернівцях почувалися вільно. І для того, щоб у сні вам приходили нові креативні бізнес-ідеї. Гарний подарунок. Я маю після цього на увазі те, що всі чернівчани будуть спати спокійно і бачити кольорові сни. Отож, рухаємося далі.